по півдню від Бахмуту. Нагадаю вам, ключові населені пункти – це Кліщівка, Андріївка, Курдюмівка та Озарянівка. За останні 24 години стало відомо, що Кліщівка – 75-80% цього населеного пункту вже не підконтрольні окуповані армії окупантів. Також відомо, що бої вже тривають в центрі міста, активні з перевагою Збройних сил України. Андріївка далі залишається вкрай невигідним плацдармом для Російської Федерації, тому що, як ви бачите, по карті, змін по фронту немає тут, по карті ми із півночі та з півдня обійшли позиції ворога. І тепер ми фактично взяли в оперативне оточення всі їхні сили в цьому населеному пункті і методично продовжуємо їх вибивати, ну або нищити. Це аж ніяк не впливає на політичне рішення верхівки Росії. Нагадаю вам, загалом Бахмут вони усіма правдами і неправдами будуть тримати. Чому? Тому що це єдиний і останній населений пункт, який їм вдалося по факту зайти і окупувати, або те, що залишилося від Бахмуту, тому що він повністю зруйнований. І відходити з Бахмуту вони не будуть, тому що, а що ж казати тоді болотяному народу, що єдине, що ми за рік окупували, фактично, це ми здали. Тому для нас це є вигідно, про це говорило і наше командування, і генерал-полковник Сирський, що ми продовжуємо методично накривати артилерією, роботою снайперів позиції ворога в Бахмуті, і відповідно просто йде перемелювання сил противника без зіткнень бойових безпосередньо, і це зрозуміло, без втрати живої сили. Це лише нам на руку. Загалом по півдню просування продовжується, і розширення є плацдарму бойових дій біля Озарянівки, Курдюмівки і вище згаданих населених пунктів. Я вам нагадаю, ключовим завданням свого часу нам було перейти, от я промаркував вам, перейти канал Сіверський Донецьк-Донбас. Ми його перейшли, абсолютно добре закріпилися на цих позиціях, і це дало нам змогу далі рухатися в бік вищезгаданих населених пунктів. Наступна лінія оборони росіян – траса H08, ось вона. І, відповідно, очевидно, це буде наступний бій, який ми даватимемо ворогу, тому що от пройти всі інші населені пункти буде відносно легше. Це не означає, що це буде легко. Я на цьому не наголошую. Важкі тут бої тривають, але ситуація тут в росіян наступна. Вони обороняються. Рухаємося південніше від Бахмуту. Ситуація навколо Авдіївки та Мар'їнки. Давайте спочатку про Авдіївку. Нагадаю вам, що найбільше росіяни на цьому плацдармі переживають саме за Авдіївку, тому що це безпосередньо до Донецька. Ви бачите, 11-12 кілометрів, а якщо говорити фізично стик цих двох міст, то 2-3 кілометри від крайніх доріг і крайніх будинків околиці населених пунктів Авдіївка і Донецька, тому підкидаються до резерву росіяни, але за останні 24 години відзначу, що тут відбувалися контратаки Збройних сил України. На півночі, в районі Кам'янка, Веселе і Красногорівка, на півдні це є Опитне, Водяне, ну і зруйновані повністю міста Первомайське і Невельське. Хочу лише додати, що бої важчі для наших оборонців на південному відтинку фронту, тому що Опитне, Водяне, Первомайське – це є більші рівнини. А от Красногорівка, Веселе і Кам'янка – це є вже рельєфи, висоти. Відповідно, на цьому плацдармі нам діяти краще. Попри це, лінія бойового зіткнення залишається незмінною, і, по правді кажучи, Авдіївка настільки добре захищена, що все, що може ворог, чим може хизуватися ворог на цьому напрямку, це те, що вони вкотре безрезультатно намагалися нас вести наступальні дії. Мар'їнка. Мар'їнка без змін, місто знищене, населеного пункту повністю немає, зрівнений з землею, цивільного населення, слава Богу, також немає. Ми намагаємося вибивати позицію ворога в цьому місці. Ворог все, що робить, це просто маневрує залишками міста в надії знайти наших позицій, яких там в нас немає.
Переходимо на південний напрямок, починаємо з Вугледара. Ось ми бачимо Павлівка і річка Кашлагач. Ось річку Кашлагач свого часу, коли ворог заходив в маленький населений пункт селище Павлівка, він залишив там величезну кількість живої сили, техніки, і відповідно жодна цивілізована правильна армія на цій планеті так би не вчиняла. Але ж я вже вкотре повторююся, в Міноборони Росії не жаліють ні техніки, ні, звісно ж, живої сили. Так от, кілька днів тому було певне просування у ворога на захід від Павлівки, от я вам продемонструю. Трішки покращили свої позиції. Загалом, чому так? Тому що в цей район Павлівка, а далі йти на захід Новомайорське і Новодонецьке, росіяни перекидають в тил цих населених пунктів, перекидають танкові зведення. Там кілька є зведень по 3-4 одиниці, і слід очікувати, що найближчими днями цілком, і можливо це не є офіційна інформація або доконаний факт, що вони спробують нас вчинити наступальні дії в районі Новомайорське і Новодонецьке. Тримають свої угрупування по цій лінії, і найбільша концентрація – це в районі Керменчик. Якщо говорити по цьому плацдарму, що тут у нас відбувається? Збирають певні резерви, аби спробувати контрнаступати в бік Старомайорське і Урожайне. Нагадаю вам, ми дуже добре з цих позицій вибили ворога і артилерією, і касетними снарядами. От найбільших проблем зараз відчуває ворог по лінії Старомайорське і Приютне. Чому так? Тому що в цьому районі, я вам промалював, знаходиться лісосмуга, достатньо не вузька, і є всі передумови, що саме в цьому напрямку, де важко працювати аеророзвідці ворога, наші Збройні Сили України намагатимуться просуватися. Тому що наступна лінія оборони – це є вже Старомлинівка і Ремівка. А власне просування в цьому напрямку дозволить нам ускладнити життя росіян в першу чергу завітне бажання і, знову ж таки, Старомлинівка. Тому що в нас йдуть зараз просування на схід від завітного бажання і Старомлинівки, ось бачите, по трасі. Тобто нам не потрібно вести бойові дії з окупантом в самому завітному бажанні. Я вже казав, що тут йде річка Мокрі Яли, яка ділить розмежової сили оборони наші і окупаційні сили. І от немає що тут росіянам шукати, немає як йти в бій проти нашого просування. Мета наша, знову ж таки, Старомлинівка. Ну і головна плацдарм наступних днів для боїв – це от буде оця от лінія, про яку я вам сказав. Це Старомайорське і Приютне. Біля Приютне, ви бачите, ми продовжили просування з півночі. Ворог думав, що ми намагатимемось атакувати ближче південніше, південно-західніше, але там висота, нагадаю вам, там важко вести і тим паче вибивати ворога з його позиції, а якщо і вибивати, то це буде висока ціна, а такий принцип бойових дій ми давно вже не використовуємо. Нагадаю, лише в перші пару днів наступальних дій ми прислухалися до наших партнерів, про це ще згадаю, західних, які вчили нас воювати, і ми понесли немалі втрати в техніці, і, звичайно ж, серед наших хлопців та дівчат. І буквально оперативно в перші ж дні було змінено рішення. І тепер ми діємо маленькими оперативними групами від 7 до 10 осіб. І це приносить результат.